Безумовно, треба покарати, тому що у мирному місті, у мирний час зробити такий прецедент, який здивував всю Європу, і щоб ніхто не був покараний, ну це не серйозно. Я думаю, що обов'язково будуть покарані, бо це злочин кримінальний, тут чоловіче життя, тому все це повинно знайти своє місце через слідство, через суд, і ті, хто вчинив, загубив життя, повинні відповідати. Хто там лізе по хащах, одне, друге, третє, то я не в курсі того діла. Вони навіть розбирають, парні, там роблять, нехай роблять, вони не роблять, а ми будемо жити. Як у державі, як структура, які керуються тими вопросами, то їхня справа, правопорядка. Нехай наводять порядок. Якщо не буде ніхто покараний, то буде далі безладдя. Власні мають бути замішані, бо той же правий сектор, правда? Я думаю, що там ще розбиратися треба довго.